19 на годиннику. Час новин на телеканалі ЮА Житомир. Мене звати Юлія Головня. Сурдопереклад Івана Черняєва. Вітаємо. Близько 20 житомирян звернулося до депутатів обласної ради з проханням зупинити будівництво автозаправної станції на проспекті Незалежності 29 у Житомирі. Нагадаємо, вчора на цій земельній ділянці будівництво АЗС відновили. Зверніться, будь ласка, до ТОВ ЮПІДЖІ з проханням розглянути пропозицію нашої міської влади про рівноцінну заміну земельної ділянки. Функціонувати ця заправка вона не може апріорі, тому що вона нищить наше здоров'я і здоров'я наших дітей. Зараз у нас на районі проводиться далі це будівництво незаконне. Напряму під вікнами багатоповерхових будинків і поблизу дитячого майданчика. І люди наразі, які мали б сьогодні теж бути тут і відстоювати свою думку, вони змушені на холоді чергувати на районі для того, щоб оберігати своїх дітей від тітушок, для того, щоб не давати провадити злочинне будівництво заправки в нас на мікрорайоні. На даний час в рамках кримінального провадження, порушено за даним фактом, триває розслідування, яким призначено комплексну експертизу для того, щоб встановити законність наданих дозволів на проведення будівництва. Сьогодні слідче управління підготує клопотання, звернемося до суду, погодимо прокуратурі для того, щоб накласти арешт на земельну ділянку з приводу даного будівництва. Що на цьому тижні буде розпорядження голови обласної державної адміністрації про перевірку всіх автозаправочних станцій, які діють на території Житомирської області. І великих, і маленьких. І я маю велику надію, що на наступну сесію ми прозвітуємо про ті наливайки, як сказав депутат, які будуть закриті. Також на засіданні сесії обласної ради представники малого та середнього бізнесу просили депутатів підтримати їхнє звернення до Офісу президента та Верховної Ради щодо скасування закону про обов'язкове запровадження касових апаратів. Ми біля адміністрації президента провели вже 5 акцій, а остання акція, яка проводилася 4 листопада, коли підприємці пікетували адміністрацію, коли взяли в облогу міліція, Нацгвардія, а почали людей розганяти, бризати в обличчя газом, у людей були опіки, травми. І тому ми бачимо, що президент з нами не хоче зустрічатися, і тому ми зараз звертаємося до обласної ради. Всі ваші колеги з обласних рад підтримали дане звернення, тому просимо підтримати це звернення. І рахуємо, що адміністрація нас почує. За 49 рішення прийнято. Та 7 людей сьогодні у обласній клінічній лікарні імені Горбачевського здали безкоштовний експрес-тест на рівень глюкози в крові. У 46 з них виявили діабет. Про це розповіла Вікторія Стаховська, яка завідує відділенням ендокринології. За її словами, акція, коли кожен охочий може перевірити рівень цукру в крові, у лікарні проводять 10-й рік поспіль. Напередодні Всесвітнього дня боротьби проти діабету, яке відзначає 14 листопада. Як усе відбувалося сьогодні, дивіться далі. Зараз попробуємо. Сама процедура дуже проста. Та ось ми зараз бачимо безболісне проколювальне пальчика пацієнту. Ось невеличка краплинка зараз буде крові, яка потрібна для аналізу, зовсім маленька. І потім шляхом того, що кров потрапляє в такий капіляр, на екрані глюкометра визначається рівень глюкози крові за 5 секунд. Тримайте ватку. Результат. У нас видно результат, да? Це нормальний рівень глюкози в крові. Я був у ньому впевнений, просто підтвердилось. Після вимірювання рівня глюкози в крові, якщо цей рівень глюкози крові є в межах нормальних нормативних значень, ми пропонуємо пацієнту, людині, яка звернулася до нас в поліклініку, пройти тест діагностики на ступінь ризиків для виявлення цукрового діабету в майбутньому. Тестування займе близько 5 хвилин. У вас коли-небудь виявляли високий рівень цукру? Ні.
Серед ваших родичів є хтось, хто хворів діабетом першого або другого? Мені важко сказати. І пацієнт від нас вийде не тільки з рівнем глюкози в крові, а й з можливими ризиками на майбутнє з приводу прогнозу наявності захворювань. Це робимо для профілактики, тому що це захворювання загальносвітове, є проблема, і кожен громадянин повинен себе перевірити. Скажіть, будь ласка, чи хворієте ви на цукровий діабет? Ну, другого типу в мене. Хворієте? Все в морщині позавчора було 8, а перед цим 10. Які ліки ви отримуєте? Поки що народні тільки. Тільки дієта? Дієта, трави. Трави. Сьогодні вранці ви снідали чи ні? Ні. Ось зараз ми з вами і перевіримо, який цукор. Руки. Нічого, нічого. І це дасть воно вже? Дасть результат. Так, ваш результат. Скільки? 8,6. Це підвищений рівень глюкози в крові. Це свідчить про те, що у вас є цукровий діабет і вам потрібно приймати лікування, крім того, яке ви отримуєте. Ваші дії далі, що ви робите? Прислухаємося до рекомендацій. Прислухаємося до рекомендацій. І куди підете? Додому. Будемо лікуватися. Нема де нічого виходу, просто немає. Що ми зараз підвищуємо на одну секунду? У вас підвищений рівень глюкози в крові. Ви маєте діабет? Ви хворієте на діабет? А ви приймаєте ліки? Ліглозид 0,8 на таблеточках. Я другого типу хворію, 15 років. Ми рекомендуємо вам консультацію в нас. Консультація безкоштовна. У Житомирській області понад 43 тисячі людей з цукровим діабетом. Майже 7 тисяч людей потребує щоденних ін'єкцій інсуліну. І в цій структурі близько 280 діток, які мають цукровий діабет. Понад 10 років ми впереддень Дня цукрового діабету, Всесвітнього дня, який завжди відмічають в світі 14 листопада, робимо благодійну акцію для людей, безоплатно перевірити рівень глюкози в крові і знати для себе якісь нові питання. І якщо цей результат виходить за межі референтних значень, ми пропонуємо пацієнтові або підійти до лікаря нашого ендокринолога в поліклініці, або в зручний для них час звернутися до свого сімейного лікаря. Людей прийшли сьогодні на прем'єру документального фільму «Соловей співає», яка відбулася у навколокультурному просторі в Житомирі. За словами авторки ідеї та продюсерки фільму Лесі Воронюк, фільм про проблеми мовного питання в Україні. На прем'єрі був наш кореспондент Володимир Шолдрук. Душа вимагає нашого українського слова, нашої мови, бо надає от та мова, якою колись я балакала. Я хочу розвитку своєї української мови, бо вона в мене зараз тільки на побутовому рівні, а хочеться, щоб вона була ширша і краще. Проблеми мови мене цікавлять як найповніше. Наскільки я знаю, що в цьому фільмі «Соловей співає, поки голос має», піднімається проблема походження української мови. Українська мова є державною мовою, і говорити сьогодні не українською мовою людям, які вершать державні справи, це просто неповажання себе і неповажання нації, які вони очолюють. Я прийшла подивитися фільм документальний, і я сподіваюся, що він буде чудовий, тому що я дуже люблю нашу рідну мову, щоб вона отримала більш поширений розвиток, щоб люди розмовляли українською мовою, щоб ця свідомість українська прокинулася в нас, і ми пишалися, що ми українці. Ця стрічка є монументальним та новаторським дослідженням проблем мовного питання в Україні. Мова – це генетичний код нації. Все говорили на русском языке. І я маю право там розмовляти на своїй мові. Ідея критична вже визріла у 2014 році, коли розпочалася війна в Україні. І я почала помічати, що в українському інформаційному просторі поглиблюються міфи про українську мову, які інтегровує російська ворожа пропаганда. І найбільша небезпека була в тому, що ці міфи пересічний споживач інформації, новин не вважає шкідливими. В нас документальна стрічка, отже, ми працювали із справжніми фахівцями, лінгвістами та дослідниками, із героями, які пережили русифікацію або румунізацію, наприклад, і це є історія роду особиста. В нас є сцена реконструкції бою, до якої ми запросили не акторів, а справжніх українських військових, які воювали на сході, і серед них також був навіть кіборг Вадим Бойко. Свої! Які свої? Мій позивний! Позивний мій!
Ми над фільмом працювали 3 роки. Починалися зйомки в Україні, в Білорусі, Ізраїлі, Сполучених Штатах Америки та Великобританії. Фільм знято завдяки фінансуванню із кількох джерел. Це був благодійний фонд «Кращим бути». Також фільм отримав фінансування від Чернівецької міської ради та обласної держадміністрації. Кажуть, що наша мова солов'їна. І правильно кажуть. Але знаю, що можуть і такі часи настати, що наші мови навіть найменше соловейку не буде пам'ятати. Тому не потрібно покладатися тільки на солов'їв. Перегляду цього фільму хотілося порекомендувати його подивитися насамперед молодому поколінню, яке ще до сьогоднішнього дня в переважній більшості залишається російськомовним. Щоб не просто переглянули, а пройнялися тими ідеями, які авторка хоче донести до них. На цьому наш підсумковий випуск новин завершено. Слідкуйте за подіями на нашій сторінці у мережі Facebook та на офіційному сайті. Також слухайте новини на радіо «Житомирська хвиля». Далі інформація від синоптиків. До побачення. За інформацією синоптиків, завтра, 13 листопада, у Житомирі та області буде хмарна погода. Уночі прогнозують дощ. Вітер південно-східний до 7 метрів за секунду. Температура повітря в області вночі від 7 до 9 градусів з позначкою плюс. Вдень від 15 до 13 градусів тепла. У Житомирі вночі очікується від 7 до 8 градусів вище нуля. Вдень від 16 до 14 градусів тепла.